тобто будемо мати, скажімо, 10 регіональних таких лікарень, і ми тоді пацієнтів будемо в їхній регіон, де вони проживають, де їхні родичі проживають, щоб вони були ближче до своїх родин. І друге, щоб вони були також ближче до своїх психіатрів, щоб вони також і мали трохи більше реабілітації, бо коли людина направлена судом до цієї лікарні, вона не має бути забута нашими лікарями, нашою країною. Ми повинні їй допомогти, щоб вона вилікувалася і могла повернутися до нормального життя. Ми шукаємо 10 лікарень по Україні, де ми можемо взяти тих пацієнтів, їх розподілити по Україні і закриваємо лікарню. Це є наш план.